Весною тернополяни з дітьми активно проводять час в парках, тож ми вирішили перевірити, чи пристосовані тернопільські парки для проведення пікніків. Якщо ви мешкаєте у місті і вирішили спланувати пікнік, беріть рюкзак зі смаколиками і гайда на природу. Проте, чи вдасться відпочити з комфортом? Чого ж бракує у парку національного відродження команді «Файного ранку», розповіла тернополянка, яка гуляє тут з дітками. Дуже мало є місць, де, коли ми прийшли в парк, можна піти в туалет, сісти, нагодувати діток бананом чи йогуртом, тому що вони бігають, вони граються, вони хочуть перекусити. Дякувати Богу, зараз доволі багато поставили смітників. В принципі, це дуже добре. Але ми виховуємо наступне покоління, яке має бути культурніше, ніж ми, яке прагне якось берегти природу і бачити навкруги тільки красоту, зелень, дерева. Наразі місць, де можна було б влаштувати пікнік, дуже мало. Поряд з дитячими майданчиками багато будівельного сміття. Відпочинкових зон. Таких, щоб сіли батьки, цей столик в цьому парку знаю тільки одне. Коли багато дітей, наплив дітей, щоб просто їх погодувати, цього одного, як на мене, мало. Дуже було б добре поряд поставити ще хоча б кілька столиків, щоб батьки змогли в теперішніх реаліях не йти десь шукати, з чим нагодувати дітей в якийсь генделик біля парку, а маючи з собою банани, фрукти, якийсь йогурт дати їм тут, щоб не ходити, не шукати, куди можна з дітьми сісти, щоб їх погодувати. Крім того, чимало тернополян вигулюють у цьому парку собак, не прибираючи за ними. Юля розповідає, що їй би хотілося пікнікувати з дітками, але немає змоги. Доволі часто в той період, коли є менше кліші, тому що ми їх трохи боїмося. Проте, мабуть, культури суто проведення пікніків в парку у нас ще немає. По-перше, щоб була така територія, яка дійсно покошена, дає можливість поставити рядно, поставити з собою якісь лоточки з їжею. Немає ще, мабуть, культури пікнікарства в парках. Як зазначає прес-служба міської ради, жителі міста можуть подавати петиції на сайті міської ради. Або ж, якщо є скарга на неналежний стан діючої зони, звертатись у міську раду і комунальне підприємство «Об'єднання парків, культури та відпочинку».